Доброго дня! Наш інформаційний день продовжується. На часі обласні новини, в студії ведуча Світлана Поробок. 12 художників з Дунаєвецького району представили 30 робіт на виставці «Краса Подільського краю» в обласній бібліотеці імені Шевченка. Художники експонують пейзажі українських сіл, натюрморти, а також витинанки, ляльки-мотанки, роботи з соломи і дерева. Тетяна Ворожцова далі. Плести вінки з трав та квітів – чад дітей на майстер-класі в обласній дитячій бібліотеці. Його влаштували в рамках виставки «Краса Подільського краю». Мені сам цікаве було, як ниткою замотовувати, і картина дуже понравилась. Мені дуже подобається їх вплітати також свою надо любов, щоб був гарний цей віночок. Майстер-клас проводить майстриня Тетяна Антонюк із села Соснівка Дунаєвецького району. Спочатку я дуже довго шукала основу для віночків, але так як в нас дуже багато є полів посівних, пшениця, жито, ячмінь, я вирішила їх зробити іменно з соломи. Всередину я ставлю основу солому, зверху зібрані квіти. Тетяна Антонюк привезла на виставку «Краса Подільського краю» виготовлених власноруч ляльку-мотанку і солом'яних домовиків. Я захопилася травами. Мені подобається збирати їх на лісі, на полі, лозити по горам. І це все якось зійшлося в тому, що почалися робитися віночки. Я не дивлюсь ні на кого. Як мені моє внутрішнє «я» підказує, так я їх і виробляю. А це картини, які показують гостям у рамках виставки. Серед них – пейзажі та натюрморти. До експозиції увійшли 30 робіт, на них зображені 6 сіл Дунаєвецького району – Притулівка, Сокілець, Маліївці, Кривчик та Голозубинці. Воно зображено одна з трьох речей – або це вода, або це природа, або якийсь палац, чи замок, чи просто хатинка. Це обов'язково присутнє має бути на наших роботах для того, щоб це було як знаково, щоб люди знали, що от можна піти туди і побачити те місце, яке зображено на картині. Оксана Цимбалюк разом із донькою представила на виставці «Краса Подільського краю» витинанки. За свою доньку я можу сказати тільки одне. Вона дуже любить, кохається в конях, вона займається верховою їздою. І відповідно вона відтворює те, що їй самі ще ближче до душі. Це її коні. Тобто, якщо подивитися на коней, можна побачити, що там в кожному коні є ще маленькі фрагменти, зображено ще чогось, якогось дійства. Художники Дунаєвщини стараються зробити красиві речі і знаходять цікаві композиції. Я хотів би відмітити там такі роботи, як Генералюк Інна. Вона зробила пейзаж маслом. Чому ця робота привертає таку найбільшу увагу, це те, що відчувається в цій роботі там такий сміливий мазок, тобто таке вже як професійна техніка художника, митця. Верестюк Аня, там рядом поруч робота, також робота зроблена на дуже високому професійному рівні. Переглянути виставку «Краса Подільського краю» в обласній бібліотеці імені Шевченка можна до 31 серпня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. 90 кілометрів узбережжям річок Південний Буг і Вовк на велосипедах подолали учасники Хмельницького клубу «Ровер Тур». Стартували на залізничному вокзалі, звідки електричкою дісталися диражні. Далі маршрут пролягав містами і селами Хмельниччини. Як розповів засновник Хмельницького клубу «Ровер Тур» Олександр Галкін, з травня за сприятливої погоди у такі велоподорожі вирушають щовихідних. Чому хмельничани віддають перевагу такому дозвіллю, дізнавалася Ірина Аріон. Неділя 8:30. На залізничному вокзалі збираються велосипедисти. Звідси стартує мандрівка Південним Бугом і Вовком тривалістю 90 кілометрів. Усі восьмеро – велолюбителі та учасники Хмельницького клубу «Ровер Тур». Нема чого продавлювати вдома дивани, сидіти десь на якихось там сумнівних місцях. Є люди, які хочуть подорожувати, дивитися на краєвиди нашого гарного, дуже подільського краю. Коли ми їдемо в район Бакоти, Кам'янця Подільського, печера Атлантида, це дуже завжди цікаво, і люди долучаються з інших міст і областей, і з України. Навіть є іноземці, які проявляють зараз інтерес і бажання подорожувати подільським краєм. Хмельничанин Руслан Седлецький наразі живе у Києві. Приїхав на велотур. Періодично з товаришами їздимо
по Україні, і в Карпати, і в інші області, за кордон. От друзі їздили минулого року в Грузію, в Хорватію. Ну, тобто це просто такий велотуризм. І плюс до того всього ще й випробування своїх власних можливостей, наскільки вистачає резерву організму, чого ти можеш досягти, скільки ти можеш проїхати загалом, наприклад, за день, там, за велопохід. Хлопці катають бревети, є такі організовані по Україні. Коли за лімітований час потрібно проїхати певну кількість кілометрів, наприклад, є там 200, 400, 600, 1200, є ліміт часу, в який ти маєш вкластись. Це велолюбительство, але тим не менше це таке змагання серед велолюбителів, хоча є і для професіоналів змагання. Оксана Небелюк долає велокілометри півтора роки. Каже, замість весільної подорожі з чоловіком придбали велосипеди. Велодоріжки окуповують пішоходи, мами з колясками. Ну і відповідно просто люди, які не орієнтуються, що велосипедні доріжки призначені для велосипедистів. На них і неможливо нормально розігнатися. Мені зараз 28 років, думаю, я ніколи спортом не займалася, близько півтора років всього-навсього подолати 100 кілометрів за 5-6 годин, це, я думаю, досить велике досягнення. До Деражні прямували електричкою. Далі за маршрутом Летичів, Головчинці, Меджибіж, Ярославка, Хмельницький. У Хмельницькому дендропарку майже о 7 годині вечора фінішували сьогодні учасники велотуру. З дистанції, розповів організатор Олександр Галкін, ніхто не зійшов. Обійшлося без цікавинок, трохи там у нас були технічні такі проблеми, але впорались і все було добре, як завжди. Які в нас дороги в області? 90 кілометрів подолали, які? Ну, нормальні. Такі, як всюди, як в Україні. Так що, ну, десь робиться, десь краще, десь гірше, але, в принципі, нормально. Відчуваю, що проїхали 90 кілометрів, але це не межа, можна їхати було б ще і ще. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Двоє спортсменів Хмельницького на Кубку світу з гудзюрю карате-до в Одесі здобули 4 медалі, повідомляє голова обласного осередку Федерації гудзюрю карате Олександр Воробйов. Артем Марченко у віковій групі 16-17 років в вазі до 57 кілограмів у дисципліні Іріку Мідзю став переможцем. Дмитро Дрозд у віковій категорії 18+, в абсолютній ваговій категорії, також у напівконтактних поєдинках був другим. У повноконтактних боях Дмитро Дрозд у вазі 89 кілограмів виборов золото, в абсолютній ваговій категорії став срібним призером. Артем Марченко у віку Міго переміг у вазі 57 кілограмів. Щорічний шаховий турнір пам'яті Олександра Ульського зібрав 27 спортсменів у Хмельницькому. Змагання зі швидких шахів відбувалися впродовж 2 днів за швейцарською системою в 9 турів. Призові місця учасників підвищать їх рейтинг у Міжнародній федерації шахів, розповів головний суддя змагань Анатолій Харьков. У щорічному меморіалі Олександра Ульського, який організували у шаховому клубі Хмельницького, змагання зі швидких шахів. Час партії – 25 хвилин, плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Це турнір пам'яті нашого ветерана Олександра Юнця Ульського, який багато років працював на шаховій ниві Хмельницького міста, займався розвитком шахів. Представники є міста Хмельницького, Городоцького та Ярмолинецького районів. Це відкритий у нас турнір. Тобто запрошуємо шахістів з різних міст, хто приїде. Цьогоріч в турнірі змагалися шахісти у 3 групах – ветерани, молодь до 16 років та загальні. 10-річний Антон Горлевський займається у шаховому клубі 4 роки. Я перемагав на чемпіонаті України, їздив в Кам'янець-Подільський, Староконстантинів, Шепетівку, в Чорноморськ і в Миколаїв. Щоб перемагати в шахах, треба постійно займатися і не пропускати занять. А от для чемпіонки України Євгенії Дзятко цей турнір – нагода підвищити свій рейтинг у ФІДЕ. В 4 роки мене батько навчив грати шахи, а потім мене в 5 років завела сюди мама, ну, до тренера займатися. З кожною грою я отримую новий досвід і проводяться турніри з рейтингом, і я його таким чином набиваю. Цікавіше грати з дорослими, тому що з ними складніше грати. Вже не факт, що ти в них виграєш. У приміщенні Хмельницької спортивної школи номер 2 щорічний чемпіонат шахів зібрав 27 учасників. Найстаршому учаснику – 81, наймолодшій шахістці – 9 років. Для мене перемога і радість, і заодне, що я досяг. А програш інколи
служить для мене орієнтиром, що раз я програв, значить я повинен виграти. І я таку мету ставлю кожен раз. Це для нас захоплення. Ми отримуємо заряд і інколи забуваємо за свої болячки і приходимо грати, поки нас тут вже не просять шахову клубу. Як повідомив головний суддя змагань Анатолій Харьков, переможцями шахового турніру у трьох групах стали Михайло Григорів, Євгенія Дзятко і Олег Шелепало. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині. Тоді і зустрінемось.